23 серпня в селі Торунь, що на Міжгірщині, селяни залишилися без єдиного переходу через річку. Дерев'яна переправа, що вже руками руйнувалася паводками, зрештою обвалилася. Він новий був, що нічого, а він як гнилий. Він зогнив. 5-6 років міст міняють, 5-6 років міняють. Тут вже лісу пішло сотні кубів лісу на ці мости. А вже немає у нас сюди всьому лісу такого, ліс вже вирубаний. Його раніше робив лісокомбінат. А далі колгосп. Я живу аж у селі Лукушне, але там у мене чоловік раніше жив, його мама жила. І від я сіно 2-3 машини везу сіна, дрова відвезу. І тепер я мусилася просити попри школу, щоб мене пропустили. Так, і не хотіли при школу пущати, то лише так вже пустили, просто по совісті не пустили. Ну, а так дуже місця руйнують. Там, ну, скільки вони поклали дерев'яний міст? Ну, дерев'яний міст, ну, скільки років? Скільки тепер поклали вже? Ну, мені вже пару років послужить, але вже Бог його знає, як буде далі. Селяни кажуть, дерев'яний міст і так простояв довше запланованого. Адже окрім частих паводків, його постійно руйнували лісовози. І додають, напевно, саме вони стали останньою краплею для переправи. Приїжджали з Ужгорода з проєктного якогось інституту, чи що, з мостостроя, проєктанти. Така вода, що хлюпала на міст, як повінь є. Розумієте, що вони питали, чи можна його або опустити, або зузити. І я їм пояснив, кажу, ні. Люди кажуть, школа, садочок, автобусні зупинки, лікарня та навіть продуктові магазини – все знаходиться на іншому боці села. Дістатися куди можна тільки переправою. Тож, коли вона обвалилася, вирішили діяти негайно. А школа от рядом, наша середня школа, там увесь центр села, за хлібом туди треба йти, на автобус треба йти людям на роботу. Лише через цей міст. А якби вода велика, тоді отуди можна йти. Попід цей плотик, там через зарослі, я ж на той міст виходити, ну там… Млака така, що зараз би моя пішов, бо дуже посуха, а як дощі, то… Там дітей багато у школу йде, маленьких, не що дорослі, ну, а навіть дорослі. Зараз тепер там лавочку коло школи там поклали таку, що ну, перехід просто маленький. Але як зараз підуть сніги, дощі, там не перейде ніхто. Було дуже погано. Не було як добратись. Якщо б був би дощ, то було б дуже погано. Велика річка. Голова села розповідає, зруйнований міст – одне з найболючіших питань як для жителів Торуні, так і для неї особисто. Дерев'яна переправа занадто слабка, щоб довго витримувати таке навантаження. Тут давно планують збудувати бетонний міст, однак немає коштів. На жаль, останні, скажімо, 4 роки у нас в бюджеті сільської ради завжди, ну, скажімо так, є дефіцит бюджету, який не можна показувати. Ми не вистачає грошей, ми на перше входимо на 1 січня, вже 3 роки входимо з боргами по заробітній платі. Щоб побудувати такий міст, який там має бути капітальний, треба більше мільйона. Таких коштів в сільській раді, на жаль, немає. Пані Ганна додає, по допомогу у спорудженні бетонного мосту зверталася неодноразово, однак поки залишається тільки очікувати.